У селах Некращі та Троковичі Оліївської об'єднаної територіальної громади відбулись громадські слухання. Люди обурені тим, що депутати ОТГ зняли з посади голову Михайла Скока. Хочемо висловити їм недовіру, тому що ми прожили в Троковицькій сільській раді. Ну, скільки існують ради, стільки Некращі були від Троковицької сільської ради. Ми нічого не бачили. Ми в Некращах абсолютно нічого не було у нас. Тепер взяла ця людина, нас приєднали до себе. Скільки в нас зроблено, скільки в нас є клубу всередині, вони ж не відкривають клуб. Дитячий садик перемонтували. Ну, звісно, Скока. Звісно, тому що він дуже багато зробив для нашого села. Все, у мене більше слів немає. А хто його змінив? Оці депутати вигнати, геть метлою вимести. Метлою вимести цих депутатів. Депутатський корпус неодноразово звертався до сільського голови з низкою питань. Це і комунальне підприємство, і ремонт доріг. На жаль, інше питання. На жаль, Михайло Ілліч, на мою думку, не зміг знайти діалог з депутатським корпусом. Тобто є різні причини. У Некращах люди прийшли до сільського клубу на слухання, однак їх не впустили всередину. Слухання відбувалось на вулиці. Ганьба! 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 Люди за вас проголосували, люди вам довірили. Ви навіть не дозволили відкрити клуб для людей. Відкриваєш? Людей морозиш? Ти що робиш? Хоч говори, відкривай клуб, будеш говорити в теплі. Не перебувай. Я знаю, що мені робити. Ти чого сюди прийшов? І сказали працівники, що дав розпорядження секретар сільської ради, Мельниченко Анатолій, не відкривати заклади, школу, клуб. Жодного повідомлення Оліївська сільська рада не отримала, навіть телефонного дзвінка. Ми зараз можемо це зробити. Що так зібрались люди, вони знали, що тиждень тому назад на сесії сільської ради припинено повноваження сільського голови. Громада з таким рішенням не погодилася. Тому вони запросили мене сьогодні на цю зустріч, щоб почути безпосередньо з уст моїх, по якій причині мене звільнено і за що. Достроково припиняється повноваження, передбачені законом України про місцеве самоврядування, але там не один пункт, оце що вони написали, не відповідає букві закону. От візьмемо навіть перше. Стаття написали 42 Конституції України, що я порушую. Ця стаття говорить про підприємницьку діяльність, що голова займається підприємницькою діяльністю. Я підприємницькою діяльністю не займаюся. Люди вже почали збирати підписи на підтримку сільського голови Михайла Скока. Не влаштовує їх і робота діючих депутатів ОТГ. 106. Ще люди ось підписують. Згідно чинного законодавства має бути створена ініціативна група. Ініціативна група має проінформувати територіальну виборчу комісію про початок процесу відкликання депутатів. Робляться підписні листи. Ініціативна група делегує свого представника, і цей представник разом з членами ініціативної групи має зібрати підписи тих людей не менше ніж 50% плюс один від тієї кількості, яка взяла участь на окрузі. Підписні листи заповнюються власноручно тими людьми, які висловлюють недовіру. Коли двері до клубу відкрили, громадські слухання вже завершилися. Тим часом аналогічні розпочалися у Троковичах. Один із депутатів Оліївської сільради пояснив, чому підписав звернення за відкликання сільського голови. Чому особисто я підписав це звернення? Я розробив програму
по дитячим, профілактика дитячого алкоголізму, наркоманії, злочинності і бездоглядності. Цю програму не було прийнято і не хотіли її приймати, поки не була утворена група, яка поставила свої вимоги. Якщо будуть зразу прийняті на цій же першій сесії положення про школу, про позашкільну освіту в громаді, я спокійно пишу заяву, значить я виконав свої функції. Жителі Некращів та Троковичів зібрали підписи на підтримку голови сільради Михайла Скока. Вимагають поновлення того на посаді. Натомість, аби відкликати депутатів, мусять пройти процедуру, зібравши ініціативну групу. Ніна Томчук, Олександра Давидова, телеканал СК1.